Вже всередині лютого у Тернополі функціонуватиме новий обласний перинатальний центр матері і дитини, який дозволить обслуговувати матерів та новонароджених дітей з патологіями. Подробиці у сюжеті. Завершується будівництво пологового відділення перинатального центру матері і дитини, яке дозволить приймати для пологів матерів з ускладненнями. За останні 4 місяці у відділенні завершили левову частку ремонтних робіт. Ми виділили в минулому році з фонду капітальних вкладів 26 мільйонів гривень. І, як бачите, вже готовність практично 99%. І ми готуємося за 10 днів здати цей повноцінний об'єкт, передати користування нашим матерям, породіллям, котрі будуть вже в нормальних умовах народжувати дітей. Щорічно відділення зможе прийняти до 3000 породіль. Також є можливості для супроводження дітей з вродженими патологіями. Це не є загальний зал, в якому там будуть, скажімо, здорові відносно жінки. Тут будуть жінки особливі, тобто з якимись супутніми патологіями. Те ж саме стосується дітей, які, скажімо, будуть народжуватися також з тою чи іншою патологією, де будуть забезпечені першим етапом виходжування.